Німеччина посилила коронавірусні обмеження і почала активніше відстежувати тих, хто не вакцинується. Тепер у всіх поїздах країни обов'язково потрібно мати при собі паспорт вакцинації, довідку про одужання від ковіду чи негативний результат свіжого ПЛР-тесту. Такі перевірки наразі відбуваються регулярно. Вона зробила лише перше щеплення. Тесту теж немає. Вона іноземка, німецькою не розмовляє. Ми дозволимо їй вийти у Лейпцигу, щоб вона могла протестувати. Перевіряють також у ресторанах, кафе, громадському транспорті, на різдвяних ярмарках та інших місцях масового скупчення людей. Країна намагається упоратися із четвертою хвилею пандемії. Число нових випадків з кожним днем зростає. Тепер чимало німців, особливо літніх людей, підтримують обов'язкову вакцинацію. Я підтримую. Особливо у секторі догляду за людьми, у школах і лікарнях. Будь-хто, хто не зробив щеплення, нестиме відповідальність. Думаю, вакцинація має бути обов'язковою. Крапка. Але так вважають не усі. Я вже робив щеплення тричі. То і що? Кожен має вирішувати сам за себе. Утім, про обов'язкову вакцинацію говорять не лише перехожі, а й Міністерство охорони здоров'я Німеччини. Воно вже запропонувало з 1 січня зробити обов'язковими щеплення від ковіду для усіх працівників будинків для літніх людей та лікарень Німеччини.